Новая спецоперация. Серия взрывов. Крови и личных вещей. Брат, скажи, как тебе звати? Брате, згадай, чи ми ще солдати? Чи наша земля ще є під ногами? Всіх вилікуємо. Чи бачиш у снах ще посміх тумами? Мушу просити тебе, побратим. Оказуємо гуманітарну помощь. Наша команда. Що я загину? Три ліжка. Прилетела ПТРК, управляемая ракета. Михаил десантник. Привчаюся до нового керма. Перемагаємо. Перемагаємо.